Привіт, друзі! Традиційно по суботам я знімаю для вас випуски новин, але сьогодні я вирішив вам розповісти, на які відео в інтернеті не потрібно звертати уваги. Якщо ви вже надумали переключити це відео, ну то переключайте. А якщо ні, то я вам поясню на які відео, на яку інформацію вам не потрібно реагувати серйозно і не потрібно її сприймати серйозно. Чому я взагалі записую це відео? Адже дуже часто я отримую такі запитання: чи закривають кордони? Я бачив відео, або ж Польща увійде в локдаун, я бачив відео. І е, у зв'язку з цим мене тривожить і бентежить це питання, що наших українців, а саме заробітчан, ось таким от чином заманять на такі відеолозунги і таким от чином дають неправдиву інформацію. Якщо ви, друзі, знаходитесь в Польщі або ж Україні, неважливо, де, і ви дивитеся ютуберів або ж новини, вам потрібно відфільтровувати інформацію, адже щодо впроваджень потрібно очікувати на офіційну інформацію, наприклад, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я. Польщі або ж сам президент її озвучує. І тоді вже всі ютубери, спираючись на факти, знімають відео. Але є такі люди, експерти, які знімають виключно свою думку. І це потрібно розуміти. Якщо вам якась людина, яка просто проживає в Польщі, або ж просто проживає в Україні, розповідає таку інформацію, що в Польщі локдаун буде 100%, ну. То вже ця людина помилилася, адже цього тижня прем'єр-міністр Польщі. Матеош Моравецький наголосив, що поки що впроваджень ніяких не буде. Ну але, звичайно, я думаю, що він неспроста це зробив, адже в Польщі і так уже дуже багато обмежень, і галері не працюють. Ну і ви про це все знаєте, я, я вам вже раніше про це казав. Просто я хотів вас застерегти ось від таких інформаторів. І якщо кордони будуть закриватися, то всі не закриються. Я майже в кожному відео це кажу. Також, друзі, для тих, хто працює нелегально, або ж для тих, хто не отримав за. За один місяць або ж за два, а то й більше зарплатню в Польщі і ще на щось надіється, то я вам рекомендую, друзі, тікайте від такого роботодавця. Або ж якщо ви приїхали і вам некомфортне житло в роботодавця, я рекомендую вам, якщо у вас немає змоги самостійно зняти це житло, то ви просто змініть роботодавця, який надасть вам краще житло. Адже нас тут не чекають із Супер-пупер умовами для житла, щоб ви могли працювати, заробити і привести додому для своєї сім'ї гроші. А вони роблять для нас так, щоб було все якомога дешевше, не підходить, змінюєте житло. Як Колись в свою чергу робив і я. Якщо я бачу, що я можу перетерпіти цей час і мені підходять умови роботи, і сам роботодавець, то тоді я залишаюся і працюю. Не підходить, шукаю в інтернеті нового роботодавця, що в теперішній час не складно зробити, і їду до наступного роботодавця. Також, друзі, якщо ви не знаєте якогось номера якоїсь відповідної служби. Є така система, яка називається пошукова система Google. Щоб ви там не запитали, вам він завжди щось відповість. Стражгранічна номер ви точно знайдете будь-якого відділення, або ж номер до Санепіду ви також знайдете. До будь-якого українського консульства ви також там знайдете. І не тільки номер, а будь-яку інформацію, яка вам потрібна. І ви можете її знайти на вашій рідній мові, також звичайно. Також, якщо ви не знаєте польської мови, то існує Google-перекладач, який може з польської на українську частково правильно перекласти. Не завжди він точно перекладе, адже. Польська і українська мова трошки відрізняється. Також, друзі, щодо запитань, які ви мені задаєте під кожним моїм останнім відео. Інколи ви завжди можете переглянути всі мої відео, і там ви можете знайти потрібне для вас відео і знайти потрібну вам відповідь. Ще також, друзі, останнім часом я отримував такі запитання щодо дуже таких комфортних умов, комфортних робіт, житло безкоштовне, понад 4 тисячі злотих, пакування шкарпеток. І ви отримуєте нібито в майбутньому ці 4 тисячі злотих. І вас просять відкрити візу, адже там беруть мінімум як з 4 місяцями візи. І ви цю візу відкриваєте в Україні. І тут приходить уже час їхати, а посередник просто каже, що вже немає місця. Ну і ви залишаєтеся позаді всіх. Адже вас зацікавила дуже велика ставка, яка на ринку, в принципі, вона є меншою, але ви це не перевірили. І ви вже не можете поїхати на роботу. Тому ось вам наука, що для того, щоб переконатися, чи ця вакансія взагалі існує, вам потрібно співставити різні вакансії, схожі або ж на польському еликсі, або ж на польському сайті «Працюй.пл», або ж на Фейсбуку, якщо знайдете подібні оголошення на нашій рідній мові, або ж на російській мові, і подивитися, чи дійсно такі умови пропонують інші роботодавці, адже Фабрика, наприклад, пакування шкарпеток не одна в Польщі. І взагалі, по кожній спеціальності, по кожному напрямку є дуже багато подібних компаній в Польщі. Тому дуже важко співставити ці всі вакансії і зрозуміти, хто бреше. Хто додивився, друзі, відео це до кінця і зрозумів це як вода, або ж зрозумів це як корисна інформація для вас, то будь ласка, напишіть. Скільки часу ви працювали в Польщі, і так я зрозумію, що ви додивились це відео до кінця. Також, друзі, я не являюся експертом у всьому, тому ви можете написати свою практику, свою історію своєї практики, як ви перебували на території Польщі і в яких ви ситуаціях. Перебували, навіть якщо це буде дуже класна ситуація. Ви можете її описати і комусь стане приємно за вас, і ми за вас разом порадіємо. Також не забувайте писати, як ви пройшли кордон, або ж як здавали ПЛР-тест, або ж як відбувається самоізоляція в Польщі чи Україні. За що ми вам всі будемо щиро вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Сподіваюся, я зміг вам щось пояснити і до наступного відео. Побачимось.